дворі, рік 1753, ми щойно вийшли з подолу і рухаємося в бік одного із достатньо насичених і економічно важливих районів тогочасного Києва. Насправді більша частина того, що зараз стало Києвом, в 18 столітті складала його дальню і ближню околицю. В принципі, це абсолютно окремі самостійні населені пункти. Одначе, зараз вони вже стали Києвом, і багато із них стало окремими районами. І, власне, назви цих районів, вони тяжіють до назви тих старих населених пунктів. Сіл, слобід, млинів, які існували на цій території у 18 столітті. Ось ми майже вийшли з території тогочасного Подолу і підходимо до вулиці Юрківської, вона тут зовсім поряд. На середину 18 століття це край Подолу, за якою починається інша локація, відома як Йорданська Рогатка і Плоська Слобода. Зараз ми пройдемо саме туди. Перша локація, на яку ми потрапили всередині 18 століття, вийшовши на Поділ, була б цегельня Івана Григоровича. Хто такий Іван Григорович, ми якось поговоримо пізніше. Це знаменитий український архітектор Іван Григорович Барський. Цікаво, що ця цегельня існує до цього часу, правда, вона вже в непрацюючому стані. Це так званий Подільський цегельний завод. Ось. Правда, в 18 столітті ми побачили тут гору. Гору, відому в народі як Юркавиця. Власне, за 200 років роботи заводу він вибрав на цеглу її майже повністю. Зараз там немає нічого, крім старого засипаного котлова. Хіба що стара цегельня Григоровича знаходилась на 200-250 метрів вище. Зараз на цьому місці вже нічого немає, окрім старого кар'єру. Те, що ви бачите на моїй спиною, це вже цегельня 19 і 20 століття. Зараз ми з вами йдемо по так званій старій Вишгородській дорозі, чи дорозі на Вишгород. Зараз по цьому маршруту проходить дві київських вулиці. В цій частині вулиця Кирилівська, і там трошки далі вулиця Вишгородська. Власне, на картах другої половини 18 століття тут починається Плоска Слобода. Одначе, уже в кінці 18 століття Плоска Слобода розміщується ближче до Кирилівської церкви, до якої ми ще дійдемо. А тут, до речі, ще одна локація. Вулиця Кирилівська, 37, де стоять акуратні будиночки, де ми проводили дослідження. Однак після закінчення проведення досліджень забудовники трошки змінили проєкт. Замість одного ряду будинків вони збудували два. Причому другий ряд на тій території, яка дослідженням не підлягала. Останні години розкопок на нашому поселенні. І в даний момент ми намагались вибрати певне скупчення стовпових ямок. І випадково знайшли дуже трагічне поховання давньоруського котика. Маленький череп цієї тваринки, решту кісток і, відповідно, ямку, в якій це все було закопано. Так що, можливо, ми можемо зробити висновок про те, що в Київській Русі котів хоронили. Іноді в котлованах новобудов робляться справжні наукові відкриття. Так, на найнижчому шарі даного розкопу було знайдено раніше невідоме поселення слов'янського часу. Як завжди це буває, останній день підніс нам цікавий сюрприз. В розвідковому шурфі, який був закладений в цій частині, ми знайшли дуже цікаву знахідку, яку без перебільшення можна називати науковою сенсацією. Це частина житла з піччю слов'янського часу. Ймовірно, це пражська, так звана пражська культура, що датується в нас 5-6 століттям нашої ери. Знахідки саме подібних об'єктів в свій час дозволили вивести цю відому дату заснування Києва і його взагалі вік. Це ці славнозвісні 1500 років. В цілому відомо тільки кілька поселень пражської культури на території Києва. Найвідоміше це на території Старокиївської гри, а також поселення Луг-4 на території сучасного масиву Оболонь. Зазвичай це невеликі поселення гніздового типу, які складали з кількох жител, ймовірно, одної великої сім'ї. Побут їх був суровим та
принципі, не вимушено. Зараз ми з вами знаходимося на долівці цього невеликого житла. Стіна проходила десь на переді мною, на цьому місці, де я сиджу. Нам лишилось піймати лише кут, який, можливо, проходив десь там. У нас лишається зовсім мало часу, але ми спробуємо його знайти. Насправді, досить типова штука для Києва – спочатку провести археологічні дослідження, отримати документацію, а потім під цю документацію змінити проєкт. Таким чином ви нічого не досліджуєте, руйнуєте безкарно культурний шар і все законно. Другий ряд будинків. Досить непогана забудова промислова 19 століття приховує від нас гору, на якій стояв монастир, який, власне, і давав назву цій частині Києва – Йорданська Рогатка. Це Йорданський монастир, скажімо, в переписі 1781 року, так званому описі київського намісництва, наводиться час його появи – це 1650 рік. Власне, з його назвою Йорданською пов'язана одна середньовічна легенда про те, що води Йорданського монастиря пов'язані саме з Йорданом. Вам би, якби ви потрапили сюди в другій половині 17 століття, розказали б цікаву історію про те, як хтось втопив якісь речі, наприклад, відра, саме в річці Йордан, і ці речі дивним чином випливали, наприклад, тут в монастирській криниці. В другій половині 18 століття поряд будується ще один монастир – Богославський. Раніше цей монастир знаходився в Верхньому Києві і називався Софіївський. Але в 1711 році, в зв'язку з звільненням значних територій Верхнього Києва і Печерська, цей монастир потрапляє сюди, на край Подолу. І Богославський, і Йорданський монастир на середину 18 століття – це жіночі монастирі, в яких по одній церкві і по двох келіях. Одна келія ігуменська, і одна для братів. Опис київського намісництва, рік 1781 від Різдва Христового. Відомость о числі состоящих в городі Києві монастирів. В Києво-Подолі. Києво-Йорданський дівичий монастир. В нім церків святителя Христового Миколая з одним престолом. Он і монастир, построєний в 1650 році по утішенню бившого татарського нападіння. Воном монастиря ігуменя одна, намісниця одна, монахінь 110, келейниць і послушниць в служителях 105, ітого всіх 217. Монастир Києво-Богословський, дівичий монастир. В нім соборна церква, в ім'я святого апостола Івана Богослова, в одному престолі. Цей монастир прежній, називаємий Свято-Софіївський дівичий монастир, построєний був благовірною царевною Софією Алексіївною і має своє положення в старому верхньому городі. Що ми оце от тут тільки що прочитали? Написано мовою московською корявою. Ну, Йорданський монастир, заснований в 1650 році, є пряме свідчення. Монастирі, в принципі, обидва жіночих, досить невеликі. Цікаві свідчення про Богословський монастир, те, що він раніше розміщувався поряд з Михайлівським Золотоверхів. Там, насправді, кілька було монастирів. На початку 18-го він переміщений. Це, до речі, сталося з іншим жіночим монастирем. Він у нас називається Воскресенський, так? На території теперішнього Старооселена. Який теж був переселений на Поділ, в принципі, загальна тенденція з переміщенням монастирів з верхнього міста, яке тепер мало виконувати військово-адміністративні завдання для російської армії, на Поділ, де, в принципі, російська армія не розглядала Поділ як щось важливе для себе, і де керував магістрат. Відповідно, був достатньо чіткий поділ на місця російської військової адміністрації, це Печерський Верхній Київ, і на місця магістрату, тобто міського самоурядництва. Це Поділ і околиці такі, як Приорка, Плоске і інші. Ми, до речі, наверх не виберемося, але там зверху абсолютно цілий трьохгарматний редут з середини 18 століття, отут на горі. Там, до речі, теж кладовище 19 століття, воно пробиває редут, але редут просто в ідеальному стані. Тобто, ну. А чому ми туди не полізли? Ти хочеш туди полізти? Ну, ось ми дійшли впритул до теперішнього стадіону «Спартак». В принципі, ми в центрі села Плоске, чи Плоскої Слободи, станом на 1799 рік.
взагалі традиція назви Плоске, вона відходить від цієї території, починаючи від Йорданської рогатки, закінчуючи Кирилівським монастирем. На різних картах другої половини 18 століття село позначено в різних місцях або взагалі продовж всієї теперішньої вулиці Кирилівська. Одначе найбільш заселене місце – це саме оце от. Слід сказати, що майже вся ця територія, починаючи від Плоска, закінчуючи селом Пріорка, відходила до одного великого феодального землевласника – Кирилівського монастиря. Станом на другу половину 17-го цьому землевласнику відходило майже все. Так сталося, що після національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького єдиним легітимним власником землі на правобережжі, да й на лівобережжі, лишаються тільки монастирі. З часом вони навіть збільшують свої території. Території Кирилівського монастиря надзвичайно великі. Це шматок землі, обмежений на заході річкою Ірпінь і на півночі річкою Горінка. Це просто гігантський шматок землі. Справа в тому, що, скажімо, другої половини 17-го значний відсоток приватних власників, феодалів, їх витісняють. Тобто, великий відсоток населення показачений, вони виганяють старих власників, власники йдуть кудись далі. Тобто, єдиний власник, якого не чіпає, це православні монастирі, звісно, що. Вони міцнішують і якраз прибирають ці території, які тільки можна. Але в першій половині 18-го з'являються нові гравці, які вже з'явилися як результат адміністративної реформи. Тобто за ці території, які раніше належали Кирилівському монастирю, тепер починають грати іще два достатньо великих і активних гравця. Це, по-перше, Київський полк, оскільки ця територія за новою полково-сотеною системою відходить до Київської сотні, Київського полку. А адміністрація Київського полку знаходиться в Козельці. Власне, вони постійно висовують свої претензії до як цієї території, так і жителів цієї території. Наприклад, вони вимагають з них полковий збір. В той же самий момент жителі і Курінівки, і Пріорки мають певні пільги стосовно оплати податків. І вони мають документи, і ще на середину 18 століття вони їх надають. І документи Мазепи, і документи Олексія Михайловича. І, власне, вони кажуть, що ми нічого нікому не винні. І тут вступає іще один гравець, який, в принципі, фактично володіє цими територіями, це київський магістрат, який вважає, що це територія Києва. І ці люди належать нам, не вам, полку, і не вам, сотені адміністрації, а нам, Києву. І в результаті, в принципі, вся історія жителів цього села – це протиборство з трьома адміністративними організаціями, з магістратом, з адміністрацією Київського полку і з Кирилівським монастирем. Варто сказати, що середньовічний монастир, в принципі, як православний, так і католицький, не був дуже успішним землевласником. Тобто, для того, щоб отримувати прибуток, йому треба були люди, які на нього працювали. Тому майже все, що вони мали у власності, вони здавали в оренду. Оскільки монастир фактично володів всіми млинами на річці Сирець, у нього були дуже хороші джерела для прибутку. Вони, по суті, збирали, окрім того, що подушний податок, вони ще збирали податок з млинів, що було дуже вигідно. Насправді, Кирилівський монастир – це достатньо велика система як і територій, так і самих об'єктів на території теперішнього монастирського пагорба. Про нього варто розказувати окремо. В радянські часи теперішня вулиця Кирилівська, цей відрізок, називалася на честь червоного командарма молдавського походження Фрунзе. Скажімо, ця адреса Фрунзе 103, вона стала, в принципі, міфічною, вона обросла купою подвійних сенсів. Фрунзе 103 – це психіатрична лікарня імені Павлова, яка знаходилась частково і на території Кирилівського монастиря. Там справа в тому, що послушання самого монастиря, воно було, принаймні з ранньомодерного часу, орієнтовано на те, що монахи мали доглядати психічно і душевно хворих людей. Тому, скажімо, певна традиція того, що така лікарня знаходиться на території Кирилівського монастиря, вона, в принципі, має давню історію, це нормальна річ. Червоний командарм Фрунзе. Ми з вами йдемо по шматку Вишгородської дороги, дороги на Вишгород. Якби ми тут йшли в 1753 році, ми б йшли по ґрунтовці від Кирилівського монастиря до Курінівки, яка там. Для того, щоб потрапити в Курінівку, нам треба перейти невеличкий дерев'яний міст через нижній Кирилівський млин, через Сирець.
Ну, уявіть, що ви тут їдете на підводі, такою запряженою одною конячкою, значить, і от по ґрунтовій дорозі. Ґрунтову дорогу якраз ми фіксували на Кирилівській 37, невеличкий шматочок цієї дороги. Тобто ми знаємо, як вона виглядала. Це просто колія набита в піску. Все, більше нічого. Власне, на шляху з Кирилівського монастиря ми нарешті підходимо до Слободи Курінівки. Кордон між Слободою Курінівкою і землями монастиря проходив по річці Сирець. Може, трошки пізніше ми розкажемо інші цікаві історії, пов'язані з суперечностями за землю, але сам центр села Курінівка станом на 1723 рік знаходився на оцьому перехресті. Перші половини 18 століття село Курінівки досить невелике. Станом на 1723 рік тут всього 19 дворів і немає церкви. Церква тут з'являється тільки всередині 18 століття, що нарешті робить Курінівку повноцінним селом. Де вона стояла, ми приблизно можемо сказати, це територія теперішньої промзони, колишнього заводу кіноапаратури. Власне, десь тут і проходить нижня частина течії річки Сирець, яка розділяє цю територію на монастирські володіння і монастирські володіння Слободи Курінівка. Для того, щоб потрапити в Курінівку, нам треба перейти через гатку нижнього млина, яка знаходилась десь тут. Там далі іще купа приватно-власницьких і монастирських млинів. Ця територія називається Байрак, і через неї тече річка Сирець, яка, в принципі, зараз майже повністю накрита колектором. От, власне, млини, які належали цивільним особам, не монастирю, вони майже всі знаходяться на території промзони теперішнього тролейбусного депо і заводу шампанських вин. Єдиний млин, який більш-менш можна локалізувати приватно-власницький, це млин вдови Терналєтової, але він знаходиться трошки вище. Ми зараз на нього зайдемо. Я думаю, що хтось хоче зробити або велику монолітну стіну, залиту бетоном, або це основа під трібюше. Останні з магікан, будинки, які тут стояли в другій половині 19 століття, на початку 20-го, тільки це обшитий металопрофіль. А взагалі-то він мав бути дерев'яний. Ну, отак виглядала вся вулиця, принаймні ще в 20-му столітті. Ну, ми зараз, скажімо, на єдиному, майже непорушеному шматку течії річки Сирець. На жаль, це тільки центральна частина, але вона досить цікава. На цьому відрізку було принаймні три млина, вони стояли до середини 19 століття. Отут Сирець витікає, а там він попадає на промзону. Ну і, по суті, він закінчується. А раніше він впадав в Велике Кирилівське озеро, це теперішня Оболонь. Ну, зараз підемо подивимось на те, що лишилось від млинів. Обережно, тут крапіва. От. В радянські часи тут стояв невеличкий ресторанчик, але приблизно цей ресторанчик стоїть на місці якраз млина вдови Терналєтової. Якби в мене було багато грошей, я б відкрив би ресторан тут, назвав би його у вдови Терналєтової і стилізував би його під шинок біля млина 18 століття. Во, як там, ідею віддаю даром, робіть. Вообще. Круто, тому що ти попадаєш на локацію, яка має бути, в принципі, єдиним шматком старого насипу від млина 18 століття, а тут бац, благоустрій. Тобто цей шматок насипу підрізаний, той ще не чіпали. Але це єдиний шматок дамби 18 століття на серці, який лишився до цього часу. Він йде туди наверх. Ну, через це місце ще проходила ґрунтова дорога на урочище Дем'янів Хрест. Це якраз теперішня станція метро Драгожичі. Ну, от так, давно сюди не заходив. Прикольно. Ну, оце якраз оригінальний насип, він там перерізаний. Ну, там його вже другий раз ріжуть, тобто перший раз його перерізали, щоб радянський. Ну, от оце якраз оригінальний насип від старого млина, який мав тримати воду. Вийшли для того, щоб значить, акумулювати якусь енергію на колесі, маєте збирати в купу воду. Тут живого відрізка річки в 18-17 столітті не було взагалі, тому що запруда йшла за запрудою. Тобто теоретично для того, щоб у себе акумулювати воду, вам треба домовлятися з сусідом, тобто з сусіднім млином, який вищий.
Ну і я думаю, що тут історії були достатньо цікаві. До речі, треба подивитись, може в документах щось таке проходить. Ну от. Але разом з тим ви, скажімо, акумулюєте на цьому колесі просто гігантську силу енергії, і ви можете робити все, що завгодно. Дошки розпилювати, там, не знаю, метал кувати, метал шліфувати, точити і тому подібне. Ну і просто молоти зерно. Що, в принципі, ну, при наявності такої конкуренції не дуже вигідна штука. Але от. Ну, гадка вона ще могла використовуватись під стежку чи дорогу, тобто, ну, вона тут і лишили. Щоб просто так її не гатити, через неї ж можна ж переправитися з одного берегу на інший. От. Я тут бачу тільки совєтський кирпіч і камінь. Все, нічого такого. В принципі, ну, насправді, такі місця вони не особливо були загажені. Це треба дивитися або там, або там, або з іншого боку. Тобто там, де безпосередньо стояв млин і велось господарство. От там воно замулювалось. Ну і конкретно в річці. Ну якби ми потрапили сюди в 1753-му, як ми говорили на початку фільм, ми побачили з цього боку зрубний будинок, достатньо великий, рубаний. Можливо, з напівколода, можливо, з обтесаного бруса. І з цього боку колеса. Дивлячись на, в принципі, акумулюючі властивості цієї річки, швидше за все, що це було б верхнього бою, так зване колесо, на яке вода б текла зверху. Тому що тут все було в дамбах і, в принципі, води вистачало для того, щоб лити на колесо зверху. Ну і це був би достатньо продуктивний млин, який би давав багато енергії. Один із свідків старої Куренівки. Цей будинок початку 20-го століття збудований за гроші батька Михайла Сергійовича Грушевського. Відомий також як училище Грушевського. Зараз це чудовий кампус, який міг би претендувати на звання такого українського Хогвартса. В принципі, якби ми опинились в Куренівці в кінці 18-го чи всередині 18-го століття, ми були б на його скрайці. Але зараз це, по суті, центр Куренівки, теперішній Куренівський ринок промисловий, достатньо відомий. В 18-му столітті ми не побачили б залізниці, яка тут поряд. Село б закінчувалось приблизно на місці теперішнього трамвайного повороту. І далі починались би млини, які за документами 18-го століття відходили жителям Куренівської Слободи. І ще далі за їхніми посівними полями знаходилось кілька хуторів, включаючи хутір останнього київського Войта Півоварова, який знаходиться на території теперішнього масиву Оболонь. Ну, але це зовсім інша історія. Коротше, цей дядька, він перше, що він попросив, коли він був вибраний в війтам, це збільшити свою заробітну платню. Карбованців на 200, здається, там, ну, на нормальну ціну. І потім він почав так неистово красти, що, ну, адміністрація російська, вона почухала репу і вирішила, що може нам не треба віт, ну, якщо його не буде, воно ж як-то дешевле буде виходити. Ну, і, значить, його хутір знаходився з іншого боку великого довгого Кирилівського озера. Ну, це приблизно промзона теперішньої Аполоні на місці цього Global Fish, там є така глобальна риба, значить, цей будиночок. От десь отам от мав бути його хутір. Ну от більше ви від старої Куренівки нічого не побачите, тільки отаке лишилось, все. Тільки дивлячись на хату Варвари Пашковської, можна уявити, як виглядала Пріорка в 19 столітті. Це, по суті, достатньо щільна сільська забудова вздовж Вишгородської дороги, чи дороги на Вишгород. Оце теперішня вулиця Вишгородська. Староста Пріорський Степан Мальчук свідчить, що Хорунжий Шум приїхав із козаками у Пріорку, взяв його насильно та стращав відсилкою до Батурина із заточенням, водив його по селу та сочиняв переписку та підписувати ту перепис принуждав, власне, Семена Мальчука. Тільки Мальчук її не підписував, бо неграмотний.
Що ми щойно прочитали? Чудових донесень до генерал-губернатора, в принципі, який мав вирішувати ці речі. Конфлікт між посильною людиною від Київського полку і місцевим старостою. Посильна людина мала скласти перепис, щоб зрозуміти, кого ми будемо обкладати якими податками і скільки разів. Звісно, що це повне нерозуміння місцевого населення викликало, тому що вони не вважали себе підданими Київського полку, а вважали себе підданими Київського магістрату. Ну, відповідно, скаржилися і в магістрат, і генерал-губернатору. Вон стіночка. Ну, стіночка керамічна, не скажу якого часу. Ну що, ми на пагорбах центру села Приорка. Тут треба сказати, що за останніх років 200 тут не особливо змінився рельєф, тому що оці от центральні частини на горах вони не дуже використовувалися. Село вперше згадується в переписі 1723 року. Воно на той момент вже достатньо велике, тут більше 20 дворів. Займає воно Байрак в поймі річки Канічинки, яка впадає в тут теж Кирилівське озеро на території теперішнього масиву Оболонь. Зараз це вулиця Мастицька, в'їзд в район Виноградар. Тут майже все забудовано, історична частина, окрім невеличкого п'ятачка навколо Покровської церкви. Покровська церква теж тут стоїть, починаючи з 20-х років 18-го століття. Тільки зараз на її місці стоїть уже церква початку 20-го століття, збудована з цегли. Ну, зараз підійдемо, може на неї подивимося. Вона раніше виглядала зовсім по-іншому, тобто та церква, яка тут стояла до неї, це типова, значить, дніпрянська трудільна церква, оборонна. Ну, подібно ми бачили в Фастові, так звана Палієва церква, один в один теж. А ця збудована в так званому псевдовізантійському чи псевдоросійському стилі, характерному якраз для кінця 19-го, початку 20-го століття. Власне, оригінальна церква стояла десь на місці теперішній, одначе ближче до нас стояла дерев'яна дзвіниця двоповерхова, яка, на жаль, не збереглася, але її місце ми приблизно можемо визначити. Це от десь на території теперішньої парковки. Універсал гетьмана Мазепи 1701 року, 17 мая. Перевертаю до міста Києва, міністрацьке селище Приорку, що між монастирями Кирилівським та Межигірським знаходиться, і дозволяю те селище людям вільним оселяти та не чинити їм ніякої кривди. Наступний документ. Року 1703, апреля 23-го дня. Ми, гетьман, війська Запорозького Іван Мазепа, на ґрунтах міських та на місцях здавно до міста Києва належним, дозволяємо греблі займати та на них млини будувати і духовним та світським властям і старшинам і черній військовій, заняттю тих гребель та побудові на них млинів, відбиранню в них різних пожитків, не чинити ніякої шкоди-перешкоди. Два документи видані на початку 18 століття населенню Приорки і Курінівщини. Конкретно говориться про дозвіл на будування млинів, на захоплення території. Вони в деяких варіантах документів описуються більш конкретно, з назвами полів, ґрунтів. Пряма апеляція до того, що це місцеве населення не платить податки і не може бути підконтрольним місцевій владі, як духовній, так і світській, тобто монастирям, Кирилівському конкретному монастирю, так і полковим старшинам, конкретно Київському полку. Це ми пізніше, вже всередині 18-го року, побачимо на прикладі от, власне, оцеї всієї ситуації з Приорським старостою і оцим отут Хорунжем, як його там у нас звали, Хведором Шумом, да, який приїхав переписувати цю Приорку. От така історія. Таким чином, ми сьогодні, пройшовшись по Курінівці, Приорці, нижній течії річки Сирець, побачили, як виглядають українські райони, які мають хорошу історичну базу.
В інших країнах, в інших містах, таких як Лондон, такі райони мали б власну інфраструктуру, власну історію, власні центри. Наприклад, як Сохо, чи Чіпсайт, чи що-небудь іще подібне. Одначе в Україні, в українських містах райони – це абсолютно безликі ряди однакових сірих багатоповерхових будинків. Мені здається, що в майбутньому українська держава заслуговує певного розвитку. І разом з тим заслуговує певного розвитку і окремі райони міст Києва. І не тільки Києва, а й інших міст. В першу чергу тому, що вони мають певний історичний контекст. Вони абсолютно можуть бути самостійними, скажімо, центрами урбаністичними. Мати власне обличчя, перш за все. І перш за все, історичне обличчя. І саме тому завданням, скажімо, наших подальших досліджень, розвиток буде те, щоб показати, що окремі райони міст – це не тільки місце, де люди сплять, чи ночують, чи харчуються. Це також важливий елемент оцеї мозаїки нашої історичної пам'яті, яку нам зараз доведеться крок за кроком, за маленькими фрагментами відновлювати. Починаючи з того місця, де ми живемо. А живемо ми переважно в спальних районах. І справа в тому, що ці спальні райони мають історичне обличчя. І вони заслуговують, щоб це історичне обличчя було видно. Таким чином ми закінчили на сьогодні наше відео про от ці кілька окремих районів теперішнього міста Києва. А далі ми будемо також говорити про окремі райони теперішнього міста Києва, але які мають трошки іншу історію, трошки інше історичне обличчя. Вони починають свою історію від монастирів. І почнемо ми з найголовнішого, найбільшого і найстарішого українського монастиря – з Києво-Печерської лаври.